Германські племена вандалів уперше згадуються у першому столітті нашої ери у творах Плінія Старшого і Тацита, які називають їх ванділіями. Археологічні знахідки вказують, що у цей час вандали мешкали на землях сучасної Польщі. Є версія, що сюди вони прийшли із Скандинавії. Прокопій Кесарійський, який особисто спілкувався з вандалами у VI столітті, писав, що вони говорять на готській мові. Він вважав їх частиною готської групи племен. У II столітті вандали переселилися поближче до кордонів Римської імперії. Можливо, причиною цього стала міграція готів. Вандали брали участь у маркоманських війнах. Їм вдалося добитися у римлян дозволу оселитися на північному заході Дакії. У III столітті вони разом з готами атакували римські землі. Імператори Авреліан і Проб двічі розбивали вандалів. Але попри це варвари захопили значну частину Дакії. У IV столітті вандали були розбиті готами і були змушені просити імператора Костянтина Великого надати їм землі на римській території. Правитель оселив їх у Паннонії. Проте через 60 років їх звідти вигнали вестготи і гуни. У цей же час у вандалів відбулися великі соціально-політичні зміни. Зросла влада військової знаті, усе більшу роль грали королі. Посилилося майнове розшарування. Самі вандали прийняли християнство у його аріанській формі. 31 грудня 406 року германські племена вандалів, бургундів і свевів разом із сарматським племенем аланів по льоду перейшли Рейн і вдерлися у Галлію. Римські прикордонні укріплення були прорвані. На додачу, британські легіони проголосили імператором Костянтина III, і в Західній Римській імперії почалася громадянська війна. Єдиними, хто спробував зупинити нападників, були франки, які давно були римськими федератами. Попри загибель власного короля, вандали завдали їм нещадної поразки. Під час вторгнення у Галлію вандали уклали союз з аланами, який зберігався і в подальшому. Варвари не збиралися залишатися у Галлії, на яку і без них уже претендували інші германські племена. Тому у 409 році вандали, алани і свеви вторглися в Іспанію. Цю римську провінцію ніхто не обороняв, тому що рештки римської армії були зайняті між усобицею між Костянтином III і Гонорієм. Край був нещадно спустошений, десятки міст були зрівняні із землею. У 411 році варвари розділили Іспанію між собою. Вандальське плем'я астінгів, із якого походили королі Гундеріх і Гейзеріх, отримало область Галіцію. Вандали-сілінги осіли у Бетиці, свеви на заході Іспанії, алани отримали Лузітанію і Новий Карфаген, нині Картахена. Лише Тараконська провінція на півночі залишилася в руках римлян. Вандали та їхні союзники вважали, що тепер їхня мандрівка завершилася. Вони почали освоювати нові землі. Проте римляни вирішили вигнати їх з Іспанії. Для цього імператор Гонорій використав інших варварів – племена вестготів. У 415-418 роках вони вторглися в Іспанію. Повністю знищили вандальське плем'я сілінгів і майже повністю винищили аланів. Рештки останніх визнали владу короля Аздінгів Гундеріха. Тепер він титулювався королем вандалів і аланів. Король успішно протистояв атакам римлян та їхніх союзників готів. Зокрема, у 422 році він захопив Тараконську провінцію. Проте атаки вестготів невпинно зростали і ставало зрозуміло, що довго в Іспанії вандали не протримаються. У розпал цих подій у 428 році Гундеріх був убитий своїм братом Гейзеріхом. Йордан писав про нього. Гейзеріх був невисокого зросту і кульгавий через падіння з коня. Небагатослівний, він не любив розкіш. Був страшним у гніві, жадібним до багатства, дуже далекоглядним, коли треба було підняти племена. Готовий сіяти насіння розбрату і пробуджувати ненависть. Саме з Гейзеріхом пов'язаний пік могутності вандалів. У 429 році король і 80 тисяч його підданих переправилися в Африку. Це була одна з найбагатших римських провінцій. Довгий час вона була поза міжусобицями, і її економічний розвиток тримався на високому рівні. Коли сюди прибув Гейзеріх, місцевий римський намісник Боніфацій воював із центральним римським урядом. На додачу, країну охопив повстанський рух агоністиків. Це були раби і колони, які повстали проти римської влади і офіційної християнської церкви. Вони вважали вандалів визволителями і всіляко їм допомагали.
Суттєву роль грало те, що з точки зору офіційного християнства вандали були єретиками-аріанами, так само як і агоністики, які сповідували донатизм. Зрозумівши загрозу варварів, Боніфацій уклав мир з імперією і почав воювати з Гейзеріхом. Проте римський воєначальник був розбитий і обложений у Карфагені. Прислані йому на допомогу римські частини, набрані з варварів, теж були розбиті. 11 лютого 435 року імператор Валентиніан III уклав з вандалами мир. Вони отримали більшу частину Нумідії на правах федератів і мали захищати римські землі від атак барбарів. Проте мир був недовгим. Гейзеріх готувався до повного вигнання римлян з Африки. У жовтні 439 року без оголошення війни він захопив Карфаген. До рук вандалів потрапив і римський флот. У 440 році Гейзеріх висадився на Сицилії. Проте імператор Сходу Феодосій II направив свій флот і вигнав звідти вандалів. У 442 році було укладено новий мирний договір. За ним вандали отримали Карфаген. Валентиніан III мав видати свою дочку Євдокію заміж за сина Гейзеріха Гунеріха. Тепер у руках вандалів опинилася уся торгівля африканським зерном. Тому вони могли впливати на Італію, яка сильно від нього залежала. Упродовж наступних років вандали здійснювали піратські набіги на Італію, Сицилію, Сардинію, Корсику та Іспанію. А в червні 455 року вони без бою зайняли Рим. Причиною цього нападу стали міжусобиці у Західній Римській імперії. Сенатор Петроній Максим убив Валентиніана III і захопив престол та одружився на його вдові Ліцині Євдоксії. Також він скасував заручені її дочки Євдокії із вандальським королевичем Гунеріхом. Євдоксія попросила Гейзеріха про допомогу. Поки вандали рухалися в Італію, Петронія убили власні солдати. Рим здався без бою і вандали його пограбували. Правда, більше шкоди вічному місту завдали вестготи Аларіха у 410 році. Гейзеріх натомість уклав угоду з папою римським Львом І. Він суворо зобов'язувався не руйнувати місто, а лише забрати усі цінності та полонених. Попри це, безглузде руйнування культурних цінностей називають вандалізмом. Згодом новий імператор Заходу Майоріан спробував покінчити з вандалами, проте був розбитий. У 468 році грандіозну морську експедицію в Африку послали імператор Сходу Лев І та імператор Заходу Антемій. 1113 кораблів і 50 тисяч воїнів дійшли до африканського узбережжя. Гейзеріх пішов на хитрість. Він уклав з римлянами перемир'я і потім несподівано їх атакував. Головну роль відіграли палаючі судна-брандери, які вночі були спрямовані до римського флоту. Половина римських суден була спалена, а інша втекла. Завдяки цій перемозі вандали стали морськими володарями Західного Середземномор'я. Тепер поговоримо про внутрішнє життя королівства вандалів і аланів. У часи свого розквіту воно займало Нумідію, Карфаген, Лівію, Баларські острови, Сардинію, Корсику і частину Сицилії. Вандали складали меншість населення держави, проте були військовою і політичною елітою. В основному вони жили у містах Північної Африки. Головним їхнім заняттям була військова служба. Більшість населення королівства складали римляни і численні місцеві африканські племена. Барбери були вороже налаштовані до вандалів. З кінця 5 століття вони невпинно просуваються у глиб їхніх володінь. Вандали були аріанами і, встановивши свою владу в Африці, вони розпочали жорстокі репресії проти прихильників нікейського християнства. Гейзеріх закрив усі нікейські храми і конфіскував їхні володіння. Також він вигнав карфагенського єпископа. Наступники Гейзеріха продовжували репресії і намагалися зробити аріанство єдиною релігією. Так Гунеріх вислав 5 тисяч нікейських священників у пустелю. Також він заборонив нікейцям хрестити дітей. Лише за короля Тразамунда настав тривалий період віротерпимості і гоніння були припинені. Після завоювання Африки вандали конфіскували усі володіння великих римських землевласників. Також вони фізично знищили більшу частину римської знаті в регіоні. Захоплені землі між собою поділила вандальська знать. Економіка Африки різко впала. Вандали в основному займалися піратством, у той час як торгівля занепала.
25 січня 477 року у віці 88 років помер Гейзеріх. За його наступників могутність королівства поступово занепадає. Причинами цього були занепад економіки, невдала релігійна політика, натиск барбарів і зміцнення Східної Римської імперії. Із 477 по 484 рік королем був Гунеріх. За нього барбари почали наступ на вандалів. За Гунтамунда 484-496 роки проти вандалів повстали маври. У 496 році королем став його син Тразамунд. Він був розбитий маврами. У внутрішній політиці він припинив переслідування нікейських християн. За його правління посилилася романізація вандальської знаті. Вандальські аристократи будували собі розкішні маєтки, ходили в театр, стали пити вино замість пива. Король був одружений на дочці остготського короля Теодоріха Великого. І таким чином цей могутній правитель почав впливати на політику вандалів. У 523 році новим королем став Хільдеріх, син Гунеріха і Євдокії. Він зблизився із Східною Римською імперією і розірвав стосунки з Теодоріхом. Зближення з римлянами викликало опозицію серед вандальської знаті. Тому у 530 році племінник Хільдеріха Гелімер скинув короля і ув'язнив його. Він почав нові переслідування нікейців і розірвав усі стосунки з Константинополем. На додачу проти правителя повстав намісник Сицилії, який звернувся за допомогою до римлян. Триполітанія теж повстала і відокремилася від королівства. Ситуацією скористався римський імператор Юстиніан І. У 533 році він відправив до Африки військо на чолі з Велізарієм. Гелімер у цей час воював з барбарами, тому Карфаген був беззахисним. Велізарій стрімко просувався у глиб королівства. Місцеве населення зустрічало його як визволителя. Дізнавшись про вторгнення, Гелімер наказав убити Хільдеріха і на чолі війська виступив проти ворога. 13 вересня 533 року біля Деціма за 13 кілометрів від Карфагена Велізарій дощенту розбив Гелімера. 15 вересня римляни без бою увійшли у Карфаген. Вандальський король намагався розгорнути партизанську війну. У ній він опирався на африканських бідняків і тому деякий час ще воював. Врешті-решт Велізарій обложив останні загони Гелімера у горах Нумідії. У квітні 534 року король капітулював. Його було вивезено у Константинополь, де він взяв участь у тріумфі Велізарія. Останній король вандалів доживав віку як почесний полонений. Римляни відновили владу над Африкою. Вандали і алани зазнали величезних втрат під час цієї війни. Незабаром їхні рештки розчинилися серед місцевого населення. А у 698 році Карфаген був завойований арабами. А що ви, дорогі друзі, думаєте про королівство аланів і вандалів? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!